До 1 квітня триватиме формування 8 штурмових бригад гвардії наступу. Бути повнолітнім громадянином України, не мати судимостей та мати рішучий і незламний намір захистити Україну від окупанта. Декілька критеріїв для тих, хто хоче вступити до гвардії. Станом на початок березня вже понад 25 тисяч українців та українок подали заяви, щоб стати воїнами нового формування. Один із сміливців – іконописець Дмитро. Його історія у нашому наступному сюжеті. Вже сьогодні я мав отримати форму. Тільки Дмитро – художник-іконописець. Втім, наразі обрав для себе інший шлях і проміняв пензля на зброю. Чоловік каже, творчість почекає, адже зараз час захищати країну. І на цьому шляху він вже зробив перші кроки. Став кандидатом до одного з батальйонів гвардії наступу. Я якось в мистецтві довів свої справи до якогось такого логічної зупинки, логічної перерви, і зрозумів, що маю стати на захист батьківщини, як і всі справжні чоловіки в нашій державі. Чоловік побачив інформацію про можливість долучитися до нового військового угрупування «Гвардія наступу» у одному із центрів надання адмінпослуг. За словами Дмитра, реєстрацію, співбесіду, іспити та медичне обстеження пройшов дуже швидко і тепер чекає, коли отримає військову форму. Наша національна ідея, українська національна ідея сконцентрувалася зараз в такому чіткому формулюванні «геть від Москви». Я собі дозволяю внести такі коректи особисті «геть Москву» і саме буревій, бригада утилізації російських військових абсолютно відповідає нашій сьогоднішній національній ідеї. Бригада «Буревій» – одна з восьми, куди можуть записатися українки та українці. Зробити це можна, зокрема, й у центрі надання адмінпослуг до 1 березня. Там же представники поліції, Нацгвардії та прикордонної служби проводять консультації та розповідають про гвардію наступу та особливості кожного підрозділу. Після реєстрації для претендента розпочинається етап відбору та перевірки на придатність. Потім чекати телефонного дзвінка з сектору відбору кадрів. Вам зателефонують, запропонують прийти на співбесіду і потім далі вже там психологічні тести, військово-лікарська комісія, перевірка рівня здоров'я, фізичного навантаження. І потім уже, якщо підходити, то вже саме суть навчання. Подати анкету та дізнатись адреси центрів надання адміністративних послуг можна також онлайн на сайті storm.mvs.gov.ua. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».